Представитель Православної церкви України митрополит Епіфаній прибув на Тернопільщину. Вперше він очолив службу Божу в Свято-Миколаївському соборі в Кременці. Молилися за перемогу України та справедливий мир. Ворог тероризує нас повсякденно. І цієї ночі, і ранком було багато надіслано російських ракет. Але ми не зламні. Ворог намагається нас найперше зламати духовно і морально. Але ми встоїмо. Ми вийдемо переможцями у цій непростій боротьбі. Прийшла на службу 76-річна кременчанка Людмила Ромашевська. Жінка каже, була тут і на першому богослужінні українською мовою. Сьогодні велика радість. По-перше, те, що цей собор, який тут віками стоїть, все-таки українським став. І сьогодні очільник нашої церкви православної України Епіфаній буде з візитом. І ми всі спішимо, щоб помолитися за Україну, щоб дав Бог нам вже мир і спокій, щоб позбутися того нечистого. На вході до храму людей металодетекторами перевіряли поліцейські. Нагадаю, Свято-Миколаївський собор у Кременці передали Православній церкві України 6 грудня цього року в храмове свято Миколая. Зробили це, бо представників Московського патріархату в лютому завершився договір оренди і за рішенням суду вони мали покинути будівлю. Ми розуміли, що є люди, які категорично будуть протестувати, відмовлятися, ходити, як вони кажуть, в українську церкву. Але тішить те, що люди наші хороші, свідомі, багато парафіян залишилися прихожанами цього храму, багато парафіян, які не поділяючи думку і наративи Московського патріархату, які залишили, які колись були прихожанами цього собору, пішли по інших парафіях в українську церкву, але зараз від багатьох чув, каже, ми хочемо додому. Повертаються, приходять на богослужіння, допомагають, підтримують, жертвують. Яке значення для Тернопільщини має цей храм і сьогоднішня служба Епіфанія в ньому, розповіла релігієзнавиця Елла Бестрицька. Візит митрополита Епіфанія на Тернопільщину – це подія в релігійному, культурному, духовному житті і України, і Тернопільщини, зокрема. Потрібно, очевидно, розуміти значення самого собору, Миколаївського собору на Кременеччині, який останні 200 років тісно пов'язаний із Російською православною церквою. І повернення цієї святині у лоно Православної церкви України – це відродження культури українського релігійного життя. Богдана Савицька, Діана Кочаровська, Андрій Міц, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.